День загиблих воїнів. Сьогодні два великих свята. Свято Дня захисника України і свято Покрови Пресвятої Богородиці. Символічно, що з 13-го року саме ці два свята поєдналися в один день. Тому що в цей день ми висловлюємо шану і повагу тим, хто любить Україну. Тим, хто любить нашу батьківщину більш ніж себе. Це наші воїни. Це ті, хто сьогодні стоять на стражі незалежності України. Вони і сьогодні на передовій. Це теж день тих, хто допомагає їм. Я вважаю, цей день ми повинні дати шану і волонтерам, волонтерському руху, які теж до цього дня допомагають їм. Це день тих, хто і інтелектом допомагає, хто тут на мирній території не займається політичними розборками, а кожного дня піклується про те, щоб наші воїни мали достатню допомогу на передовій, щоб сім'ї загиблих мали підтримку. І хочу від цього депутатського корпусу обласної ради завірити в тому, що ті програми, які були започатковані в 2014-2015 році щодо підтримки сімей загиблих, щодо підтримки і оздоровлення воїнів АТО, вони будуть збільшені фінансування на наступний рік. Я вважаю, що це наш з вами святий борг, що це святий обов'язок. Тому дякую всім, хто сьогодні стоїть на стражі країни. А всім нам хочу побажати миру, мудрості, справедливості і чистого неба над головою. Зі святом вас всіх! Слава Україні!